не за тему. Ти тут всю колекцію своїх машин розмістив? Розкажи, якого кольору в тебе машинки тут є? Всіх! Всі кольори! Або назвиті кольори. Назвиті кольори. А то якого кольору машинки? Червона! Але крутий паркінг. Мені Микола приніс квіту, буду спускатися. Так, буду спускатися. Тепер буде таксі спускатись? Це не таксі. Не таксі? Там пише таксі, на ній. Так. Супер таксі. Давай запускай її. Став перед шламбаумом. Давай ось цю. Давай. Ось цю.